Я так не люблю цю фразу, але камера не проб'є цієї краси. 0-0-0-0-1. Понятно. Ну, якщо, коротше, в них не виходить, то молити мов поречі, якщо виходить, то знову ти мов поречі. Файн. Так, ми знаходимося в маленькому парку з музеєм, який знаходиться позаду нас. От там от музей знаходиться. Далі, у нас там смотрова площадка, яка, на жаль, закрита поки що. Музей називається Масена Ніс. Mm-hmm. Тут у нас буде скоро фестиваль ляльок, і тому вони поставили ось таку маску, як підготовка і натяк на цей фестиваль. Прикольно. Дивіться, яка у нас класна вілла. Що там далі? Та вілла чи то музей? Так, да, мій дім. Я там живу. Твій дім? Іноді. Іноді живеш? Моя дача. А розкажи, будь ласка, що це за вілла, в якій ми живемо з дівчатами? О, Боже, ця вілла знаходиться в новій частині, по факту, Ніци. Вона двохповерхова і в ній є дуже гарний вид з вікна. А точніше, з балкону. У нас навіть є тераса. А саме цікаве, Сашенька, скажи, будь ласка, чого вони взагалі приїхали? Вони приїхали на рекламу. Так, да, ти вже знаєш? Я так зрозуміла до мене, так? Да, ти вже зрозуміла, як тобі дуже? Тільки що зрозуміла, коли ти проговорився. Я не проговорився, ти вже знала. Не проговорив. А скажи, будь ласка, ти знаєш, яка буде рекламна подача? Я не знаю. Тобі якісь догадки? А що з одягом? Як тобі взагалі Ніца? Розкажи, будь ласка. Мені дуже подобається Ніца, дуже сильно. Як тобі взагалі подарунок, реклама? Скажи, будь ласка. Я вважаю, що це прекрасно. Класний подарунок? Так. Да. А знаєте чого? Але ти знаєш, що я дуже хочу розвивати свій блог, я хочу стати блогером, а потім вивести це на співи. Ага. Тому Олег робить мені такий подарунок, зв'язаний з моєю професією. Прикольно. Майбутньою. Прилетіли ми перше в Францію. Тут дуже гарно. Ми не очікували, що тут так красиво, але ці краєвиди. А ще тут всі переходять на червоний. І це так дивно. На зелене вони собі їдуть, на червоне вони не їдуть. Ми в шоці були. А ще тут була жінка нам попала, сестра. Ми вам тут вона їду. Заїхала. Це буде влітка така. Руками хотіла зупинити свою машину. Я не видела. Ладошки не виділи, а ви виділи? Ну, тоді хотіла зупинити. Я тут там не вистрибнула. Як таке може бути, ми не знаємо. Скандали, інтриги, розслідування. Далі буде. А люблю тільки тебе, Богом дано мені. Моє серце палає у Ніці. Що ти дала мені? My friends, сьогодні ми збираємось у Монако. І що вам сказати, в хаті виглядає все якось ось так за кадром. Та й така. Hello. Ви готові? Коротше, ми не домовлялись, але всі одягнули чорні сукні. Всі такі леді, одна я буду як підліток. Монако нас чекає. Що ви, як ви? Як ваше життя? Як спалось на новому місці? Ми готуємося до поїздки в Монако. Ви готові? Так. Бачите багато машин на українських номерах. Готові. Я так зібрала, що дай Боже. Правда, всі у нас в блекауті такому чорному. Я одна така. Доброго всім раночку з Ніци. Коротше, народ, сьогодні ми їдемо в Монако. Чим ми їдемо? Потягом. До речі, тут хвилину чи три йти. Так, три хвилиночки йти до потягу. То я от кого виглядаю. У мене така сукенка. І будемо сьогодні досліджувати Монако. Я взагалі уявлення не маю, як там. Така терасочка. Сьогодні холодно, спочатку зранку, але надіємося, що потім потепліє. Віць, який валять нас зараз тут збіли. Ми всі без колготок, ну нічого. Я думаю, що дамо собі ради. У нас тут, до речі, навіть свій сад є. Прикиньте, у нас свій сад отут. І сходи свої до гори, а це все наше. І лазурний берег. Хто б коли подумав, що я тут буду? Файно. Я з червоними губами. Коротше, наступний кадр з Монако. Ну що, давайте перші емоції про Монако. Я вважаю, що це лакшері. Крісті, ваші емоції. Ну, я вже бачу Сан Лорен, Діор, то типу все ясно. Ви бачите, що з вами всі, точніше зі мною ті ваші влоги роблять, я блін стопи заходжу. Ну що, ми вже прийшли до казино. Погляньте просто, які тут машини, Бентлі, три різні кольори Порше. Я там комусь прийшла дорогу, коли фотографували. Зараз мені ця карма повернеться.
Але погляньте, як красиво, боже, а ще цей вид? Це взагалі щось нереальне. Дуже круто, зараз ми тут будемо робити фоточки. Я зараз біля Монако знаходжусь, ось далі це казино. От, і будемо знімати збоку Саша. І будемо зараз знімати Сашу рекламу. Саша, розкажи, будь ласка, що буде за подача? Я буду робити дівчатам підбірку одягу, підбірку луків, і вони будуть одягати їх. Тому так, друзі, напевно, ключовий поінт, який хочеться сказати в таких місцях, де я себе відчуваю звичайним туристом, який знімає машинки, незважаючи на те, що я досить непогано заробляю, я себе відчуваю тут дуже звичайним туристом, дуже. То хочеться дуже сильно заробляти і знаходитись в такій атмосфері, а для цього треба гроші. І, відповідно, дуже сильно мотивуєшся такими краєвидами і хочеш заробляти. Друзі, просто розумієш в таких місцях, наскільки гроші це топ. То що вони дають? Просто дивіться. От уяви, якщо ти розібрався в тому, як заробляти гроші, то береш і купуєш собі ось такі от ігрушечки. Або таку. Це мене дуже сильно зваблює в грошах. Ти буквально можеш себе зробити, да, ненадовго, але щасливим. Дивіться. Так, дивіться, друзі, ось годиночок мій. Дейджаст моє. Шоколадні. Це я в шоці, ви бачили просто. Ми йдемо, я кажу Олегу, ти подивись, кажу, там, кажу, твої години. Каже, ні, це не мій. Ми такі підходимо, а то його години, блін, це так приємно. Так, да, це правда. Ось він. Гарненький такий. Коротше, друзі, що я можу сказати? Мрії збуваються. Реально. Мрії збуваються. Як вам похід? Інвестиція в настрій, так? Так, настрій, і дивіться, бачите. Ну і в якість насправді, тож вони типу якісні, да. Оригінальні. Та ну в першу чергу це просто експірієнс, коли ви просто прийшли і там могли довго не подумати, просто взяли те, що вам подобається, так? Да? Це топ. Прошу приносити ахірні емоції. Я до цього починаю звикати надто сильно. Я надто швидко, так? Да, ну типу. Ви не подумаєте, що 24 роки собі зможу купувати Balenciaga. Друзі, купив ось таку рубашечку Gucci, просто дуже сильно кайфую. Просто дуже сильно кайфую. А потім буде відбувати, Саша, коли буде відібрати. Та без питань. Ти так сказала, з курточкою так ні разу не брала. Покажи, ти показав крос, який ти її купив? Звісно, звісно. А я собі купила. Просто ми все зафіксували в Balenciaga, звісно ж, топ. Ми знову прийшли їсти, знову. Порядочок. Люблю їсти. Можна не можна, так що так. Ага, реально. Тільки перший раз будеш їсти. Як тобі весь день голодною ходити? 19:00. Як тобі? Я не всі йдуть до. Я не відчуваю голод, бо я щось роблю. Це прикольна стратегія. Мені шкода того. Тому що ти залишаєшся голодно, як волк. Для роботи. Робота не волк. Ауф. Так, іде запарний тип. So, can we get, please, two pizzas? Yeah. One napoletano, one margherita. Okay, this is pasta, correct? No, this is a plate of sausages and lamb and cheese. We don't have pasta. Okay, this is salmon with... Club sandwich with salmon instead of chicken. Club sandwich but made with salmon instead of chicken. Okay, can we get one this? One club sandwich, one pizza, one of each, yeah? Yes. And burger. Do you remember everything? Yeah. Yes? Please, wow. Боже, він це запам'ятав. Як він це запам'ятав? Я не знаю. Мені здається, він заходить туди, очищає свою пам'ять, коротше, виходить. Що, в завершення цього дня хочу сказати, що Монако – це точно те місце, яке каже тобі, заробляй більше, піднапрягайся, тому що це того вартує. Ну, покажи. Діан, ти молодий фільм. I'm street photographer. Чого ти? Street photographer. Fine. Так, ну що, друзі. Слава Ісусу Христу. Другий день ми вже знімаємо. Ми вже прилетіли з Монако, поїли Макдональдс. Бачите, це був ідеальний сніданок. Ха! Да, Макнагетс, Біг Маки, фанти всякі і так далі. Що на мене? Я зараз йдемо на набережну гуляти, у нас погода просто шикарна, в футболочках не спокійно, тому у нас... Погляньте, як нас красиво, боже, знаєте, цей влог давайте можна... Давайте зробимо селфі. Давайте робимо селфі. Я постійно, I'm a street photographer. Селфі, людина селфі, людина влог. Так, зібралися.
У нас тут свій стріт-фотографа. Там дівчата собі чилять, десь залишилися на вілі, а ми троє, такі, знаєте, жаби-путешественниці, вирішили десь собі піти прогулятися. Насправді вони вже зранку гуляли, а мені тому... Йдемо, боже, насправді дуже спокійно. Що контент? Ми прямуємо на якийсь півострів, чи це що це таке? Погляньте, яка тут дорога. Погляньте, просто зацініть. Тому йдемо. Вже ти з Діаною з Олегом від мене відійшли, напевно хочуть, щоб 16-річний підліток загубився у Франції, у Ніці. І де вони пішли? Ось, бачу. Вау! Опс! І погляньте, де ми. Боже, яка краса. Давайте я вам покажу на задню камеру, що тут відбувається. Як тут нереально. Лазурний берег. Мама. Я лише про це могла колись мріяти. Чесно, не вірю, що я все це бачу власними очима, всю цю красу. Іноді мене аж виникають такі думки, боже, Христя, як це так вийшло? Але це так круто. Олег, Діана. Я так не люблю цю фразу, але, як говорить моя мама, але камера не передає цієї краси. Що ви скажете? Що ви замовили? Я замовила orange juice, бо я вдома поїла макаронів Саші з кетчупом. Ага, як тобі тут сервіс? Жахливий в цьому ресторані. Там взагалі Франція. Франція супер, тільки ви що тут чоловіки мили, стіни рівні були. Знаєте, як у нас в конкурсах краси дівчата стоять, знаєте, і оголошують свою країну. І там Франція, жінка виходила і казала «Франс!» Ну, моя... Мені подобається французька. «Франс!» Я вмію вимовляти. «Бонжур!» «Сливопли!» Мені здається, тут найкраще вміє вимовляти синичку. 100%. Скажи риба. Ну, все. Риба. От і все. Справжня француженка. О, все. Слухайте. А ну, швиденько оцінили всі їжу. Так, тут у нас така от паста. З морепродуктами, будь здорова. Дякую. Здоров'я, будь здорова, живе довго. Тут у нас така піца. Тут щось дуже громадське, тут щось дуже модне. А тут салатик Цезар. Стандарт баса. Во-во-во. Забирай всі собою, у нас немає дому. Забирай. Це таке прикол, туалетну бумагу забрати. Супер. Yes, yes. Боже, який пупсик. Дуже тобі дякую за майбутні фотки. Так, так, так. Ну що я вам хочу сказати? Тільки що сталася дуже-дуже-дуже цікава ситуація. Якщо ми зізвонювались з мамою. З моєю мамою. І я хочу вам сказати те, що я просто здивована, що мені залишитись тут дозволило. Бо по суті ми маємо вилітати вже завтра. Але від пропозиції Олега я не хотіла відмовлятись. Трохи. А що за пропозиція? Саме те, що ми почали розвивати, що в якійсь іншій сфері діяльності. Угу. Це можна спробувати якийсь товарний бізнес. Мені насправді було дуже цікаво. Коли тим хтось займався, я хотіла спробувати, але в мене такої можливості ніколи не було. Тому поки в мене є така можливість, треба брати від неї все по максимуму. Ну дай, дай, дай. Мені здається, тут є одна людинка, яка чуть іншої думки. Діана, а ну, скажи, будь ласка, що ти думаєш, от чесно про цю ідею? Тільки чесно. Я вважаю, що це все марна втрата часу. А чого? Це дуже, насправді, довго треба це все робити, це все складно. Шанси, що вийде 0,0,0,0,1%. Понятно. Коротше, ми маємо доказати їй противоположно, добре? Все буде. Все, ми тобі все докажемо. Що тут, якщо за спір був? Та що за спір був? Якщо, коротше, в них не виходить, то молитимо в Париж. Якщо виходить, то знову дамо в Париж. Я в шоці, я не помогла, я йду в Париж. В тебе ж куча справ франківську, що має бути. Дивись, заради Парижу, не знаю, можна все відмінити. Насправді, я не можу. Я вважаю, що це легендарний спір. Тому що ми всі здійснимо свою мрію і полетимо в Париж. Так що, Діана, ми це зробимо. 500 баксів заробить мама, а далі? А далі Париж чекає нас. 500.